Ну, а тим часом американська виборча кампанія набирає оберти і втрачає кандидатів. Рон ДеСантіс, республіканський кандидат від Флориди, зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. Він став уже другим республіканцем, який відмовився від перегонів на користь скандального екс-президента. Першим майже одразу це зробив Вівек Рамасвамі, який, до речі, виступав проти допомоги Україні. Ну, і загалом займав антиукраїнську позицію, говорив, що в разі його перемоги США начебто віддадуть Росії частину України. Ну, а президента Зеленського взагалі називав нацистом. Щодо кандидата від республіканців Нікі Гейлі, то вона виявила характер. Ну, вона заявила, що не стане відмовлятися від змагань за головну посаду, обов'язково переможе. Але головне, якими на тлі запеклої політичної боротьби є перспективи надання Сполученими Штатами допомоги Україні? Це головне. Про це розкаже Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США. Стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі і дійсно сказав слова, які зараз у заголовках ЗМІ. Найближчі кілька місяців матимуть критичне значення для України. Я був на цьому брифінгу, тому можу пояснити, а що саме адмірал має на увазі. Базуючись на даних, які має американська адміністрація, він прогнозує, що зимова негода не стане причиною для зменшення інтенсивності бойових дій та обстрілів, що вони триватимуть. Ну і, відповідно, українському командуванню складно віддавати накази щодо відповіді та планувати операції, бо є потреба заощаджувати боєприпаси, і ні у кого немає ясності, а коли надійде черговий пакет допомоги зі Штатів. Тому ось ці критичні кілька місяців, за словами Кірбі, це якраз час на фронті в паузі між поставками американської допомоги. Час, який треба протриматися. І ось як він про це каже, пряма мова. Доводиться ухвалювати дуже складні рішення щодо того, яку зброю використовувати, які боєприпаси взяти, які ракети запустити. Бо вони не знають, коли прийде наступна поставка зі Штатів. І це погана ситуація, у яку ми ставимо українських військових. У той час, як російські, коли є такі ж питання, зв'язуються з КНДР, щоб отримати балістичні ракети чи дрони з Ірану. Вихід тут тільки один – прискорити затвердження пакету допомоги, але умовою для цього у Нижній палаті називають надання їм плану щодо того, коли і як має закінчитися війна. І цей документ формально не сформований. Але Кірбі каже, принципові моменти і без того відомі. Ну ось послухайте. Це достатньо прозоро і чітко. Ми хочемо, щоб Україна перемогла у цій війні. Як сказав президент, ми хочемо, щоб Україна була цілісною, процвітаючою та суверенною. Ми хочемо, щоб кордони України, ті, що визнані світом, були визнані всіма, включно із Путіним. І ми хочемо бути в змозі продовжувати надавати Україні підтримку, якої вона потребує, щоб країна могла досягти всіх цих цілей. Ще з важливого, додатковим аргументом для конгресменів, що треба прискоритися, є ситуація, коли, як каже Кірбі, роль США критично важлива у підтримці України не тільки щодо поставок озброєння, але й щодо координації зусиль з іншими країнами. І Білий Дім стурбований, що певні держави-партнери теж можуть пригальмувати з допомогою, якщо бачитимуть, що від цієї допомоги відмовляються Штати. Поки рішення немає, Вашингтон працює над пошуком альтернативи. І вона, зокрема, у використанні заморожених російських коштів. Заступник речника Держдепартаменту сьогодні підтвердив, що у Вашингтоні продовжують працювати над конфіскацією російських державних активів. І це відбувається в координації з партнерами по G7. Але поки немає готового рішення, і у Держдепі пояснюють, що відбувається це через відмінності у законодавстві цих країн. Суперечка поки щодо того, передавати Україні самі кошти, а до цього більш схильні у Сполучених Штатах, чи відсотки від їхнього зберігання, це пропонують європейці. Але у будь-якому разі дискусія триває, це вже щось. І ці гроші могли би допомогти не тільки для військових поставок, але й частково перекрити бюджетний дефіцит. Свіжа Wall Street Journal прогнозує зараз, що цього року Київ очікує на дефіцит бюджету приблизно у 40 мільярдів доларів, 30 з яких Україна планувала покрити за рахунок фінансування з боку США та ЄС.
І ані Вашингтону, ані Брюсселю поки не вдається погодити ті пакети допомоги. Тоді як Києву вже зараз потрібні кошти для подальшої роботи уряду, виплат зарплат, пенсій, субсидій. Ну і щодо цього якраз зв'язувались українські та американські мінфіни. І у повідомленні фінансового відомства США йдеться, що обговорювали бюджетну підтримку Америки майже на 12 мільярдів доларів, яку, процитую, Вашингтон розраховує надати Києву в повному обсязі в рамках запиту Конгресу на додаткове фінансування у сфері безпеки. І ще до цього додатково будуть гроші МВФ – більше 15,5 мільярдів. Ну, дивіться, 12 плюс 15 – сумарно це майже 30, які потрібні Україні на рік. Але все в чергове залежить від Конгресу, і у Білому домі дають зрозуміти, що саме на цьому тижні очікують зрушень, щонайменше у Сенаті. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».